гості і друзі, ми раді вітати вас на 9-й позачерговій урочистій конференції Київської обласної організації ветеранів України, присвяченої 30-річчю і її заснування. Року на установчій конференції ветеранів Київської області було одноголосно прийнято рішення на заснування Київської обласної організації ветеранів. Організація об'єднала ветеранів Другої світової війни, учасників бойових дій, інвалідів, учасників інших локальних війн і воєнних конфліктів, ветеранів праці, дітей війни, ветеранів військової служби, пенсіонерів, громадян похилого віку. Першим головою Київської обласної організації ветеранів був обраний Шульга Андрій Іванович, кавалер 4 орденів Трудового Червоного Знамені, нагороджений також іншими орденами та медалями Радянського Союзу. На установчій конференції було обрано Раду Київської обласної організації ветеранів України. В склад ради входили один двічі герой соціалістичної праці, 5 героїв Радянського Союзу, 2 героя соціалістичної праці та перший заступник голови виконкому Київської обласної ради народних депутатів Плющ Іван Степанович, у наступному голова Верховної Ради України. Сьогодні Київську обласну організацію ветеранів очолює Томашов Микола Сергійович. Полковник у відставці, воїн-інтернаціоналіст, кавалер бойових орденів та медалей. Минуть роки, минуть століття, в легенду перейдуть спогади нинішніх ветеранів про героїчні подвиги у Другій світовій війні. Ми шануємо пам'ять загиблих, вдячні живим за щастя жити під мирним небом незалежної України. Дорогі ветерани, ви путь пройшли, геройський, славний, вас безконечно надо поздравляти. За подвиг в житті самий головний, что мир смогли нам отстоять. И все, что сбудется на свете, какие годы ни прошли, жить будут люди на планете. Поклон героям, вам нижайший до земли. До привітального слова запрошуємо на сцену депутата Київської обласної ради, академіка Національної академії аграрних наук, ректора Білоцерківського національного аграрного університету Даниленка Анатолія Степановича. Великої дати.
бути присутніми в цьому святі, вшановувати і славити разом з вами нашу землю, нашу неньку Україну і пам'ятати тих, хто всі свята, всіх щастя, добра, здоров'я і, саме головне, довгих років. І ще, щоб ви нас радували своєю присутністю на отаких святах. Низький вам дякую. Доброго дня, шановні друзі, колеги, всевочолі ветерани, але в цій залі, і це не випадковість, є представники молодого покоління, ті, хто сьогодні навчається в нашому Білоцерківському національному аграрному університеті, ті, хто за короткий проміжок часу візьме на свої плечі той тягар відповідальності щодо розбудови нашої держави. Я вдячний Миколі Сергійовичу насамперед за ту гарну і відповідальну щиру співпрацю, яка є між Київською обласною організацією, ветеранською організацією і нашим університетом. А в чому сутність нашої співпраці? От ви приїхали з різних куточків нашої славної Київщини. Кого райони ближче, то й менше добирався. Кого далі, то й довше добирався. По таких дорогах, але ви, усвідомлюючи ту відповідальність, ви сьогодні сприймаєте і біль тих поразок і тих втрат, і серед наших випускників є ті, хто пішов у вирі, захищаючи нашу державу, це нинішній час. Ви ціною неймовірних зусиль, і в мене є гарний старший товариш Ігор Самілович підтвердить, мій старший вчитель і колега, який очолює гарну ветеранську Раду Воронівського району, який налічується 12 600 чоловік. От на нашому зібранні був один з учасників бойових дій – Бородінчик Олександр Панасович. Йому виповнилось 93. На жаль, залишилось одиниці. Але в цій залі те, що я бачу і відчуваю, це той моноліт, отой сплав і ветеранів, і молодих людей. А хіба можна будувати гарне майбутнє, не усвідомлюючи відповідальність перед тими поколіннями, які пішли із життя? От сьогодні багато розмов, я скажу те, що в мене в душі і в серці. Багато розмов за 9 травня. От мені кажуть, яке це свято. Інші кажуть, давайте ми його переведемо в розряд недержавних. Та найголовніше, щоб це було в душі кожної молодої людини, кожного громадянина нашої держави, ота відчуття тої святості, відповідальності, тому що ціною ж неймовірних зусиль далася перемога. І якби не було тої перемоги, то на моє тверде переконання і нас би не було на цьому світі, знищили. Тому ми маємо, як ветерани, молодим людям казати правду. А правда в істині, а істина в перемозі. А істина в тих, хто пішов в життя. Вимала наша Україна після 45-го року. Руїни, руїни і ще раз руїни. Прийшовши з фронту, хто залишився живий, молоді хлопці, не було в них часу на відпочинок. І миттєво до відбудови народного господарства. Чи то за станок, чи то на ферму, чи то на поле, чи то до вчительського столу до дітей. Але то було надзвичайно, були надзвичайно неймовірні зусилля. І разом з тим це була унікальна відповідальність. Це сутність
роботи ветеранської ради. Ми недавно вшановували героїв тих, хто їх ніхто не питав. Пішов на афганську війну, і скільки матерів не дочекалось і наших українських синів. Герої, вони не ховались, вшановували. На цій зустрічі було багато і тих, хто сьогодні на сході, Донбас, Луганськ, Донецьк. Це біль, це тривога, це те страшне, що не чекав кожен із вас. І знову ви не стоїте осторонь. Вам можна було б сьогодні придумати безліч причин. Автобус не йде, маршрутки немає, нога болить, хребет тріщить. Але ви, усвідомлюючи відповідальність, що за вами стоять люди і ваші колеги-ветерани, і насамперед ви усвідомлюєте, що вам потрібно передати ваші здобутки, ваші напрацювання молодим людям. І я до вас, друзі мої, колеги-студенти, звертаюся. Шануйте ті святі місця, шануйте своїх дідусів і бабусів, любіть їх і знаходьте час хоча б раз на день потелефонувати татові і мамі, бо вони за вас піклуються, вони за вас хвилюються і вони хочуть бачити вас щасливими. І повірте, я звертаюся до молодого покоління, ваше щастя оцих дідусів і бабусів у тисячу разів щасливіше, як ви будете щасливі. Ось чому сутність нашого сьогоднішнього зібрання і чому ви зібралися, як я розумію. А скільки ще потрібно зробити? Сидить полковник Волощенко, голова ветеранської ради міста Білої Церкви. Не проста рада. Одні течії, другі, треті, але об'єднує, але підтягує. Не для себе. Для кого? Для справ. Тому що, хто б сьогодні не казав, але ми маємо все-таки підняти на більш високий рівень. Микола Торчей, до вас звертаюся, як до заступника, керівника обласної ради. А як у нас на якому етапі сьогодні патріотичне виховання? Система є? Немає. А хто це має брати на себе цю відповідальність? Та зрозуміло, ми. Можливо, кому й не подобається Микола Сергійович, а ми маємо що? А ми маємо робити конкретну справу, не угоду, а для справ, для сьогоднішнього і для майбутнього. Ви сьогодні мали можливість обговорити ті питання, які наболівші, проблемні. Я думаю, Микола Сергійович, користуючись тим, що сьогодні на цьому зібранні знайшов цей час, і я вам щиро дякую, Микола Анатолійович, зробити відповідне звернення. Люди добрі, подивіться ще раз, я би так написав. Люди добрі, це я звертаюся до голови обласної ради, до голови адміністрації і до депутатів. Зупиніться, погляніться. Є же світ Божий, не живіть одним днем. А як виконується, Ярослав Ілич, програма «Турбота»? А скільки до вас звертається людей за тою чи іншою підтримкою? А хто ж тому винуватий, що до цього часу Микола Анатолійович не проведена сесія обласної ради і не затверджені програми? Ми разом з вами, а люди сьогодні і завтра хочуть жити нормально. Я не хотів би сьогодні казати цього, але скажу. Коли ми кажемо, і ви маєте стукати, і ви маєте бути відповідальними, коли ми кажемо, от я хочу задати це таке питання прем'єра, Миколаївська, прем'єра хочу задати. А скажіть мені, будь ласка, а яка собі вартість 1000 кубічних метрів газу? А скажіть мені, будь ласка, а яка собі вартість 1 кіловат-години? Вона в рази, декілька разів нижче. Кого тиснути? Куди вже тиснути? І ті, хто працює, і ті, хто сьогодні знаходиться на пенсії, бо не знає, що розвестись кінці з кінцями. А чи можна сьогодні добитись, щоб не було того дефіциту бюджету 76 мільярдів гривень, або це 3 мільярди доларів? Потрібно звертатись до валютного фонду, щоб вони нам надали відповідно кредит. А я вам скажу,
що ми маємо працювати так, щоб можна. Валовий внутрішній продукт, шановні мої колеги, розумілося, 2 трильйони 247 мільярдів гривень. Тіньова економіка 56%. На 10-200 з лишнім у бюджет. Бах! Проблеми школи. Тусуємо сьогодні, не знаємо, куди кинути. Не дай Боже, стійте. Не підтримуйте тих, хто каже, що треба закрити в кожному районі, районну лікарню, оставити космос. То трагедія, то біда, цього допустити не можна. У нас є можливість це зробити, тільки потрібно що? Мати отут і мати отут. Тоді буде все в порядку. Так ви ж не просто зібралися, ви тільки вдумайтеся. Це як страхи вам навіть. Яка ви потужна сила. А чому так відбувається? Тому що дуже часто на виборах. Емоціями, хто гречкою, хто 100 гривнями, а потім на другий день жахаємося і дивимося, що ми наробили. Отут ваше слово, отут ваш досвід, отут ваша відповідальність. До чого це я веду? Бо ми разом з вами несемо відповідальність за минуле, а ви щиро відповідально працювали, за сьогоднішнє і за майбутнє. Не розслабляйтеся. Якщо проснувся рано, Йосипе, і нога болить, чи скрипить, о, ти ще живий. Розім'явся і вперед таки при кожного дня. Бо ви справжні, бо ви відповідальні, бо ви пройшли таке життя, і вам є що показати і надавати гарні поради нашим молодим поколінням. І я знаю, що ви сьогодні вболіваєте за те, що відбувається і в АТО. Я знаю про те, що ви хвилюєтесь і молитесь Бога, і не тільки, а взяти той самий волонтерський рух. От ми середина четвер будемо від'їжджати в Мар'їнку. Хочу зустріти з губернатором Донецької області, якого я добре знаю, і його спровокую, щоб зробили звернення. Микола до Київської області. І мами не можемо там по Київській області знайти 200-300 кубічних метрів місць на відправити. Там все потрошено, тиша. Як будто би все нормально. Але людей, хто прилучається, я знаю, в своєму рідному Воронівському районі, Білій Церкві, Болоцерківському районі, університеті, багато, багато в тому, що вони не мають душі, що їм болить, що вони сприймають людську біль. І не в тому річ, хто скільки, по можливості, але ж ти не стоїш осторонь. Моєму розумінні, для цього ви сьогодні зібралися, і ви там обговорили питання, і я думаю, що наша ветеранська рада, ну і я там отримую пенсію, я питався себе ветераном таким глибоким і не відчую, бо в нас ще з вами багато справ, і у вас вже зробили багато справ, і багато-багато для тих людей, хто зібрався в цій залі. І не менш важливо, сьогодні Білоцерківський національний, друзі, університет, це є основоположне щодо підготовки спеціалістів аради в сфері сільського господарства. Я не хочу сьогодні зачіпляти тему сільського господарства, бо я, це надзвичайно мені близько. І я пройшов все своє життя свідоме, коли був Андрій Іванович Шульга, назвали ведучим, першим головою ветеранської ради, а я, царство небесне, то люди були глиби. Був Лисенко Іван Петрович головою обвиконкому, можливо, хто пам'ятає, а ви пам'ятаєте. А заступником був у нього Шульга Андрій Іванович, який вів тимчасі сільське господарство. То я, як молодий, голова колгоспу вже в 80-му році бігав до нього на поклон і просив підтримки в тому, щоб розвивати той чи інший колгосп. Прийшлося працювати в декілька. Бо як так попрацював, сам я знаю, надавав мені допомогу. Пропрацював 5 років. Викликають його, кажуть, бездєлі. Я бездєлі. На досі пошани до спереду. І ви так само по житті. Ось дивіться штрих Миколи Сергійовича. Полковник, командир полку, танки, афган. А це що воно само по собі? Друзі мої, у нас ще дуже багато справ. А що для цього потрібно? Молю Бога, щоб ви були здорові. Щоб вам Бог продовжував кроки. Молю Бога, щоб у сім'ях був порядок і злагода. Мир на нашій українській землі. Це так потрібно сьогодні, народ так придушений, і ви в тому числі. І не менш важливо,
кожен потихеньку на своєму кроці ті чи інші справи, повірте, а разом це вже велика повноводна річка, назва якої Україна. А складовою це є велика наша українська нація. Ви маєте показати приклад і ви його показуєте. Тому вітаю в стінах Білоцерківського. Хочу, щоб ви сьогодні провели гарне засідання. І не менш важливо, щоб ви істину вашої розмови донесли до кожного члена ветеранської ради, тому що ветерани, в моєму розумінні, отут є сто приклад брати ще раз, я звертаюся до молоді, наскільки активні, наскільки відповідальні на кожному кроці свого непростого і легкого життя. Вам многіє, многіє і многіє. З повагою, Анатолій Кириленко. Олександра Станіславовича, першого заступника голови Київської обласної організації ветеранів Афганістану, та пасічного Анатолія Костянтиновича, голову ветеранської організації міста Бориспіль. Доброго дня, шановні ветерани. Дуже за те, що нас навчили, за те, що нас зробили такими, як ви колись були. Поважними, добрими, смілими. І сьогодні йде війна на сході нашої держави, але я думаю, що і там наші хлопці стоять в строю. Перемога буде обов'язково за нами, тому що з нами Бог, з нами люди і з нами українська земля. Дякую. І сьогодні хочу вручити від Київської обласної організації ветеранів Афганістану Анатолію Степановичу за той прийом, який ви зробили сьогодні нам, за ту зустріч, знак поваги у такі часи. Нашої організації. Так, будете виховувати. Дякую. А підростаючому поколінню, саме головне, це добре навчатись, вам піднімати нашу державу. Ми будемо вам допомагати обов'язково вам. І прикладом, і силами своїми, бо у нас сили ще багато, і досвіду теж. Але ми дуже надіємося на вас, як на нас надіються наші ветерани України, наші ветерани Київщини. Тому вам наснаги, терпіння, поваги до ваших прикладів. Наша організація обласної вручить вам такі наші іздання, які засвідчують победу, всю нашу перемогу, велике вітчизняне війни. Знання всі, які ви дали, молодежь, яка тут є, ну просто гордимся тим, що вони слышать. Видят нас. Да, вони найкращі, тому що вони вчаться. Я тримаю в руках годинник. Дякую за подарунок, суддень подарунок, а в щирості поважно один до одного. Але, починаючи з першого дня своєї роботи, ніколи в житті не завозив туди. Чим два, чим три, а як завжди і зараз, у мене підйом 4.15. Ото як уклалося від голови колгоспу, отак воно в мене і залишилося. А оці книги, щиро дякую за подарунок, він дорогий для нас. Я передам з вашого дозволу в музей. Хай молодь знайомляться, цікавляться і сприймають справжнє життя. І не менш важливо, тут, у цій залі, біля Миколи Сергійовича, сидить Олександр Іванович, наш голова ветеранської ради. Ну, до речі, мені подарували, це моя власність. Так, це моя вже власність. Я маю право розпоряджатися? Маю. Олександр, іди, братику, сьогодні. Я хочу ваші присутності, щоб ви працювали на цей годинник. Да, голова ветеранської ради. До слова запрошується голова Білоцерківської районної державної адміністрації Джегор Геннадій Васильович та голова Білоцерківської районної ради Куричук Віталій Юрійович. Шановний Миколо Сергійовичу, велеповажні ветерани Восьмицького свята, дозвольте привітати всіх нас із видатною датою 30-річчя заснування Київської обласної організації ветеранів України.
Надзвичайно важливо те, що протягом цих десятиліть ви приймали безпосередньо, і що дуже головне, активну участь у соціально-політичному житті Київської області. Звичайно, приємно те і важливо, що протягом цих років ви здійснили величезну кропітку роботу у сфері соціального захисту та допомоги ветеранам війни і ветеранам праці. Ваш досвід він є неоціненним. І що саме головне, цей досвід ви передаєте нашому дистанційному поколінню. Користуючись нагодою, я хочу подякувати вам за вашу роботу і обов'язково засвідчити свою повагу і шану вам, шановні ветерани. Бажаю вам міцного здоров'я, бажаю вам благополуччя і бажаю все нових і нових перемог і звершень. Дякую вам, низьке вам уклін, зі святом. Шановні студенти, присутні, дозвольте перед тим, як я перейду до теплих слів вітання, я хотів би запросити ще на сцену свого колегу, в першу чергу, Богуславського голову районної ради, замирає Володимира Миколаєвича, Богуславського голову райдержадміністрації Ірину Абрамівну і заступника голови Богуславської районної ради Анатолія Леонідовича. Будь ласка. Це неправильно, нас об'єднує не тільки річка Русь, яка тече і по Богуславу, і по Білій Церкві, а об'єднує добрі справи. Я думаю, буде приємно почути також привітання від цих людей. Ви знаєте, шановні ветерани, на ваші плечі випало дуже велике випробування. Не тільки велика вітчизняна війна, не тільки період відбудови, становлення, розвитку, і багато-багато справ, які ви творили, не дивлячись на втрачене здоров'я, не дивлячись на ту кропітку працю і ті вміння, які ви реалізовували в цьому житті. За що нам від нас велика вдячність і шана. І повірте, сьогодні на ваші плечі лежить, мабуть, одне з найбільших відповідальностей. Це виховання підростаючих покоління. І от тут за сценою присутній наш голова ветеранської організації району Віктор Володимирович. Будь ласка, можна? От якраз все починається з районних організацій. І те, що відбувається на теренах області, і зокрема в Білоцерківському районі, це дійсно щоденна, повсякденна така праця. І те, що в кожній школі всі знають учні, які навчаються в Білоцерківському районі, знають Віктора Володимировича і його громаду. І те, я впевнений більше на 100%, що всі знають і обласну раду ветеранів, і ви ніколи не стояли і не стоїте осторонь цих питань. Ви знаєте, мабуть, сьогодні не випадково те, що сьогодні присутній заступник голови обласної ради і Микола Анатолійович Таріченко, і Анатолій Степанович Даниленко, як обласні депутати. Тому що от на сьогоднішньому етапі розвиток не тільки Білоцерківщини і Київщини лягає в деякій мірі на їхні плечі. І саме головне, що ми не забуті і Білоцерківський район, і Богуславський район, за що велика вдячність. А сьогодні, користуючись нагодою, я, мабуть, вийшов на цю сцену в першу чергу, щоб зборитися вам, шановні ветерани, побажати міцного здоров'я, довгих-довгих років життя. І мирного неба на нашій рідній неї України. Шановні наші ветерани, ми вам побачимо. Перш за все, від Богуславського району хочу подякувати вам за вашу гостинність, за теплий радушний прийом і, звичайно, хочу, користуючись нагодою, висловити слова неймовірної вдячності дорогим і шанованим нашим ветеранам за той вклад в розвиток нашого суспільства. Адже той досвід, ті життєві набуті знання, практику, яку ви сьогодні передаєте, є непоціненним. Маємо теорію, але не маємо практики. І це на сьогоднішній день досить великий такий негатив, що маємо ми
будь-якій галузі, сфері нашої життя. Оскільки в цій залі сьогодні знаходиться молоде і звіна покоління, дозвольте, я, шановні ветерани, звернуся до вас кількома такими рядками. Є материнська мовина. Оскільки всі ми молоді є вашими дітьми, то ж хочу сказати вам наступне. О Господи, проклята путь землею, свічу мою, садуть скриміть самі, малі, ти смертні посилайся на мене, поки вам не нуждалися, будуть діти. Я бажаю вам довгих років життя, і щоб ми, дорогі наші, і молодь, і наше покоління, завжди відчували і підтримку, якомога довше залишалися дітьми у своїх батьків, а вам, шановні ветерани, довгих, довгих років життя і міцного здоров'я. Тому що ми дуже потребуємо вашої і підтримки, і знань, і на і найголовніше поради. Дякую. Шановні ветерани, дуже приємно сьогодні вітати вас. Ювілеєм вашої організації. Хочу побажати вам міцного здоров'я, побажати вам мирного неба. Але хочу звернутися до вас із проханням. Так я сказав Анатолій Степанович, зараз дуже і дуже полягає патріотичне виховання вашої молоді. Я знаю, у вас є що ви сказати молоді. Порох про князях також ще залишився, так що? Хочу попросити вас, звертайтесь до молоді, розкажете, виховуйте цей патріотичний дух, який ви пронесли протягом всього свого життя. Знаю нас Микола Олександрович, він сьогоднішній день працює з дітьми, його знають діти, знає молоді. Прошу всіх вас також, попрацюйте в цьому напрямку, тому що зараз якраз це питання номер один, мабуть, в Україні. Ну і від щирого серця ще раз хочу побажати вам здоров'я, натхнення до життя, мирного неба і всіх земних благ вам. Дякую. Слово має голова Київської обласної організації ветеранів України Томашов Микола Сергійович. Добрый день всем, потому что не смог с нашей молодежью поздороваться близко. Я очень рад, что вы здесь с нами. И это очень приятно, что вы вместе с нами. Ну, об организации наших здесь уже выступающие предыдущие все рассказали, поэтому вы понимаете, что не только мы друг о друге знаем, они знают вся область. И мне очень приятно. Выступление всех здесь, тех друзей наших, которые были здесь. Я коротко хочу сказать, что за 30 лет в нашей организации я пятый председатель. Возглавил, вы знаете, ее Шульга Андрей Иванович. О нем Анатолий Степанович также говорил, вы знаете о нем, что 4 ордена Трудового Красного Знамени получить очень и очень сложно было в советское время. Это знают все ветераны, да, наверное, и молодежь знает, что это очень сложно было, тем более в сельском хозяйстве. Вторым председателем был Олцна Анатолий Эдуардович. Это человек, который прошел Великую Отечественную войну, воевал в морской пехоте, оборонял, а после и брал город Севастополь. Вы читали, наверное, какие там были бои, все знают об этом. Ну и последующим, он был ведущим корреспондентом в Украине. Кроме боевого Красного Знамени на фронте, был награжден 2 орденами «Знак Почета» и орденом Трудового Красного Знамени. Не зря прожил свою жизнь. Следующим был председателем Корнеев Владимир Александрович. Это тот человек, который сделал
мемориал на Украине. Это его был проект, он был главным архитектором области. И он его открывал в свое время. Это был очень хороший архитектор и хороший руководитель. И, наконец, после него Красуля Василий Михайлович был председателем. Воин-афганец, начальник штаба полка был в Афганистане, затем командиром полка, затем учил артиллеристов в артиллерийской академии в городе Санкт-Петербурге, теперь в Ленинграде. К сожалению, после афганской войны был инвалид, не было у него ноги, и, к сожалению, тоже ушел из жизни. Кроме того, хотелось бы вспомнить мне о том, что сказать вам, вернее, о том, ну, наверное, в связи с обстановкой у нас на Украине, в связи с тем, что тяжелая у нас сейчас жизнь у ветеранов, здесь уже говорили о цене на газ, на электричество, только о пенсиях не говорили, что она очень маленькая, и на нее прожить практически невозможно никому есть. В этом году самый урожайный год в прошлом году, вернее, у нас ушло из жизни, я не преувеличу эту цифру, 11 тысяч ветеранов за год. Вот результат наших реформ, вот результат нашей заботы о стариках. Но я уверен, есть такая мудрая поговорка, кто не заботится о своих родителях, то же самое получает от своих детей. Я уверен, все равно это время придет. И те люди, которые не хотят видеть ветеранов в упор, а многие по телевизору уже говорят, что по двум путям можно реформу делать пенсионного фонда. Или заставить платить налоги богатых людей, или сократить количество ветеранов, пенсионеров. Задумайтесь, что говорят по телевизору, это как нас сократить. И поэтому я вспоминаю поговорку одного ветерана в городе Белая Церковь. Это я теперь обращаюсь к ветеранам. Самое главное мщение нашей власти – это наше долголетие, наше здоровье. Пускай попытаются нас сократить. И сократят они нас. Мы не такую жизнь видели. Мы ее видели тяжелой, трудной. Мы воевали, мы восстанавливали народное хозяйство. А это мы еще легче видим. Они не понимают, что этим они не уничтожает нашу организацию, а наоборот нас сплачивает с вами. И я скажу, за 16-й год мы больше провели мероприятия, чем за другие более благополучные года. И поэтому я хочу все-таки вспомнить о тех, кого нет среди нас. И прошу вас, давайте почтим память наших ветеранов. Молодой председатель организации.
Основная задача, уже здесь говорили, наша ветеранская организация, это позаботиться о тех, о ком никто не заботится сейчас. Никто не заботится, ни в области никогда не спросил, а хватает ли социальных работников, чтобы одиноких ветеранов в домах хотя бы хлебом принести. У нас есть такие ветераны. У нас были случаи, когда через неделю соседи узнали, что человека уже нет, он дома лежит, один и не выходит. А социальных работников в самых лучших районах у нас по пальцам пересчитать можно, 3 или 4. 3 года тому назад мы пытались сделать так, чтобы руководитель первичной организации в селе был социальным работником. И он-то всех знает, кому надо прийти. И вот сейчас мы этим делом продолжаем заниматься. Мы хотим принести главе администрации Киевской области вот этот список людей, количество, вернее, людей, которые у нас требуют ухода, а за ними никто не ухаживает, чтобы все-таки приняли какие-то меры. Да, мы ветераны помогаем друг другу. Да, это мы считаем своей главной задачей. Но если мы работаем и помогаем, ведь должна быть какая-то помощь от администрации. И я уверен, мы все равно добьемся, обратят внимание на этот вопрос. И будут нас руководители первичных организаций социальными работниками, но не теми, которые бегом приходят, а настоящими, как мы с вами все это делаем. Ведь мы с вами прекрасно понимаем, для ветерана лежачего особенно, не деньги главные, а главное хотя бы час с ним поговорить. И вы это прекрасно знаете. К сожалению, у нас многие стесняются прийти из руководителей к ветеранам, а мне нечем идти, у меня нет средств для этого. Не надо средства. Вы придите, поговорите. То же самое, ребята, я и говорю, вот здесь уже говорил об этом Степанович, о родителях. Я сам отец взрослых детей. И знаете, очень приятно и очень нужно, чтобы вы звонили родителям, приезжали к ним, говорили. Я понимаю, у вас сейчас в голове может быть другой, но поймите, мы все равно почему-то вот этот вот момент, молодость, он пролетает мгновенно. Мгновенно пролетает. Вы поймете, когда вам столько лет, сколько мне будет. Поэтому берегите своих родителей. Лишние волнения им не нужно абсолютно сейчас. Будьте, ну, очень к ним внимательны, вы будете счастливы. Поймите, когда умирают родители, ты себя чувствуешь сиротой. Я в серьезном возрасте приезжал к маме и просил ее: «Мама, погладь меня по голове». Вы не представляете, как это чувствует. Поэтому надо заботиться о ветеранах. И в первую очередь о своих ближайших родственниках. Вот когда мы будем друг о друга заботиться, когда не будет у нас злости в глазах, вы посмотрите, что у нас творится на улице. У нас война идет, а мы друг на друга злимся. И не дай Бог, кто-то не придерживается твоего мнения. Я тоже все это враг. Но нельзя на врагов и друзей делить в одной стране людей. Мы все украинцы. Мы все говорим об Украине. А вы вот давайте теперь делать все для того, чтобы мы жили в процветающей стране. Никуда бы не лезли на коленях, чтобы нас куда-то приняли в какие-то организации. Чтобы нас просили, а мы еще выбираем. И это можете вот вы, молодежь, сделать, потому что уже все. Вот это поколение, которое сейчас у власти, оно испорченное поколение. Вот то, которое совершенно вверху. Вы должны это делать. А вы это сделаете только тогда, когда с отличием закончите этот университет. Когда вы придете на работу, будете смотреть, как старшие работают, и учиться у них. Вот тогда будет от этого польза. И в заключение, мне очень приятно сегодня проводить этот праздник наш. Вот здесь, в Белой Церкви. Приятно еще, потому что это Белая Церковь. Название-то какое прекрасное. Белое название. Это праздничное название. Ну а потом я в Белой Церкви командовал
224-м гвардейским мотострелковым полком. И это для меня вторая родина. Это было трудное время. Боевая подготовка. Но поверьте мне, я всегда вспоминаю этот полк. 224-й Белую Церковь. Это были напряженные, но очень приятные времена. Когда мы занимались своим делом, каждый своим делом. Трудящиеся работали на заводах, а их было в Белой Церкви очень много. Вы, наверное, помните первый домостроительный комбинат, который в течение 5 лет занимал первое место в Советском Союзе по строительству Белой Церкви. Это они все построили здесь, все дома раньше. Это они все сделали. Вы помните шинный наш завод, который работал в Советском Союзе, один из лучших заводов шинных. Я не говорю уже о военных предприятиях, о заводе керамики. И, ну, все, я не говорю уже о военных частях, когда у нас здесь ремонтировали самолеты, стратегические бомбардировщики. Да. Город кипел, город работал, был прекрасный, зеленый, чистый город. Он и сейчас будет такой, но это уже вам надо трудиться, и вам потрудиться так, чтобы действительно он остановился и стал таким. Я предыдущих выступающих хочу единственное поблагодарить за те слова. Анатолий Степанович, вот вы все даже знаете, даже Шульгу знаете. Но вот как приятно с вами всегда общаться. Мы не первый раз общались. Вы помните же, наверное, 15 апреля 16 года. Помните Бугри, как организовал его Анатолий Степанович. И это человек, которому я только намекнул, я его пригласил на праздник. Говорю, только не знаю, где он произойдет. Администрация не выделяет средства на этот праздник. И он мне сказал, господи, какие разговоры, все, будет у нас здесь все. Спасибо, Анатолий Степанович. Но я скажу, может быть, на самом деле в администрации нет среза некоторой головой покачать. На самом деле идет становление управления нашей областью. Оно бывает за месяц, а бывает за год. Но посмотрим, сколько оно будет становиться на ноги. Может быть, станет когда-то, я уверен. Когда-нибудь станет на ноги. Если попросят у нас помощь, мы поможем им быстрее подстать на ноги. Но пока не просят. Я думаю... Я вам скажу, что Стариченко, я его называю Коля, потому что мы с ним, я имею право, и он мне это дал право, хоть он депутат уже такой вот. Но мы с ним очень хорошие отношения, но я просто понимаю, что свернуть ту махину надо всем сообща. И вот как мы принимали, помните, в прошлом году Турбота, когда вошли афганцы в зал, когда вошли ветераны в зал, все вас поддержали. Да, и вы были обязательны. И вы эту программу инициаторами принятия ее были. Поэтому спасибо большое, что так приняли и ветераны всех. Ребята, есть приказ. Жить, жить и жить. И не думать о болезни. А если что-то болит, идти быстрее в организацию свою и начинать работать. Все проходит моментально. Дорогие ученики, прошу вас запрямитись. А доповідальне слово запрошуємо обласдранку Єлизавету Прокопівну, голову ветеранської організації міста Переяслав Хмельницький. Микола Сергійович, дотримайтесь. Сьогодні дуже в них упоряди.
навіки, тому що я спитала, а що ж їм треба, чим їм допомогти? І ось коли я везла цю коробочку, вона така була солідна, не добре. Молоді люди, я плакала, то ж якомусь хлопчику вона достанеться, то ж хай він нею користується. І тому ми переймаємося оцією війною, не визначеною на сьогодні. Але перш ніж заспівати цю святу пісню для кожної людини, я б хотів запросити собі на допомогу Анатолія Степановича. Я думаю, ніхто не буде проти. Я зрозуміла, що не можу так, але я насолоджуюсь і щасливий, коли є такі молоді люди. Бо якраз і пісня, а пісні бувають різні, всі є до доброго, або щирість, або відповідальність. І коли наші студенти мають ту чи іншу зустріч в тому чи іншому, чи районі, чи області, я за них горний. Тому що це не просто пісня, а це поклик душі. Отут у нас сьогодні бачили частину, невеличку групу, а в нас великі колективи. Є і Олімпіади світу спорт, і Європи, і України. А оце Ріко, мій друг. Мій друг. Якщо ви зайдете в інтернет, він навіть був на «Голосі України». Там виявляється також, де все добре, Микола Сергійович. Хто ближче, хто далі, але ви зайдіть, і ви подивитесь, який професіоналіст, як він виконав українську пісню. Переглядів далеко-далеко за 200 тисяч. За 200 тисяч! Сергій Ковалик, мій друг, студент факультету ветеринарної медицини. Він буде виконувати цю пісню, яку ви кожен знаєте і любите, тому що ця пісня – це переплетене життя. Від босоногих ніжок до дитинства, до юності, до зрілості. І у кожного з вас пам'яті, як казав Микола Сергійович, залишилися тато, мама. Кого немає? Кого немає, на жаль, пішли у вирі, хай буде царство небесне, земля пухом. А хто живий, молим Бога, що були довго-довго радувалися своїми гарними справами і життям. Отакий Сергійко, отакі мої друзі. Я йому буду трошечки не мішати, ну буду біля нього. Можна так? Спасибі. Раз ти вже мене запросив, поїхали, жінка. Два огни мої, два огни мої.
Дякую.